Доброго дня. Сьогодні б ще раз хотіла нагадати про необхідність вакцинації, де вона проводиться і з якою метою. Які вакцини існують і зареєстровані в нас в Україні? Коронавак, AstraZeneca, Pfizer та Moderna. Більш детальніше б хотіла нагадати про вакцину Коронавак. Це інактивована вакцина, тобто вбита вакцина. Вона розроблена китайським фармацевтичним підприємством Sinovac Biotech, що спеціалізується на виробництві вакцини проти гепатиту та грипу. Ця вакцина містить вже вбитий вірус, на який організм реагує і виробляє імунітет. А вакцина AstraZeneca – це векторна вакцина, яка розроблена Оксфордським університетом та британсько-шведською біофармацевтичною компанією. Виготовляється в країнах Євросоюзу, Великій Британії та в Республіці Кореї. В вакцині використовується безпечний для людини вірус, який переносить елементи вірусу SARS-CoV-2, і внаслідок того, як потрапляє ця вакцина, змушує організм виробляти імунітет і водночас не дає хворобі розвиватися. Ще вакцина Pfizer і Moderna. Pfizer, тобто Comirnaty, це матрична вакцина, МРНК-вакцина, яка розроблена німецькою біотехнологічною компанією BioNTech спільно з американською фармакологічною корпорацією Pfizer. Вакцина покликана навчити організм виробляти специфічні антитіла для зменшення вірусу. А також вакцина Moderna, це також МРНК-вакцина, тобто матрична вакцина, розроблена фармацевтичною компанією американською Moderna. Що таке матрична вакцина? Замість того, щоб вводити антиген, тобто речовину, яка змушує нашу імунну систему виробляти антитіла, матрична, тобто МРНК-вакцина та ДНК-вакцина дають нашому організму необхідний генетичний код. І внаслідок цього наша імунна система виробляє антигени сама. Вся вакцинація, яка відбувається, має першу дозу, другу дозу. Вакцина Коронавак вводиться перша доза і з інтервалом від 2 до 4 тижнів, вакцина AstraZeneca до 12 тижнів отримання другої дози, вакцина Pfizer на 21 день і вакцина Moderna на 28 день. Третя доза, бустерна вона називається, вводиться від 6 до 9 місяців. Якщо ви перших дві дози отримали вакцини Коронавак, то бустерну дозу можна отримати вакцину Коронавак або вакцина Pfizer. Якщо проводилась вакцинація AstraZeneca перша-друга доза, то вакцинація бустерною дозою проводиться тільки вакциною Pfizer. Якщо ви проводили вакцинацію Pfizer, то третя бустерна доза проводиться Pfizer. Якщо це була вакцина Moderna, то третя доза проводиться вакциною Pfizer. На даний час в нас є вакцина Коронавак і Pfizer. Тобто всі бустерну дозу люди можуть отримати в найближчому пункті вакцинації. Можна записатися за місцем проживання у свого фельдшера або в амбулаторії. Тоді мобільна бригада приїде до вас і здійсниться вакцинація. Вакцинація важлива, не нехтуйте календарем щеплень і не забувайте отримати свою третю бустерну дозу. Всім здоров'я!